Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелії від Луки. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, немов гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того». Озвався тоді один із законовчителів: «Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш?» Він відповів: «Горе й вам, законовчителям, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити. Самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкаєтеся». На перший погляд, сьогоднішнє євангельське читання може виглядати, що не стосується нас, не стосується нашого життєвого статусу. Ми не є ані юдеями, ані фарисеями, ані книжниками, ані навіть законовчителями. Ми є звичайні учні Ісуса Христа. Проте, вдивляючись, вслуховуючись у слова Ісуса і в приклад Ісуса Христа, сьогоднішнє слово є наче запитанням до того, що носимо в нашому серці. Каже Ісус: «Горе вам, бо любите перші місця». Тобто, горе вам, якщо шукаєте тільки в вашому житті якогось статусу, якогось визнання. Інше каже: виконуєте різні приписи, тобто те, що є потрібне, необхідне, але занедбуєте Боже правосуддя, тобто милосердя. І слід робити добро, але також слід робити те, власне, обрядові речі, але слід також не занедбувати милосердя. Тобто в усьому йти понад ті речі, які ми бачимо, як ми відчуваємо. І врешті запитання на завершення також Ісус каже: «Горе вам, законовчителям, бо накладаєте на людей тягарі». Дуже часто, коли дотримуємося різних приписів, різних звичаїв, або живемо тільки для того, щоб дотримуватися приписів і звичаїв, забуваємо про закон милосердя. Милосердя, яким Бог дивиться на кожного і цим законом зціляє, але також напоминає, запрошує нас законом милосердя до навернення. Господи Ісусе, допоможи нам уподібнюватися до Тебе. Допоможи нам роздумувати про Тебе, про Твій стиль життя і намагатися в нашому житті уподібнюватися до Тебе, тихого і покірного серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.